Блогер – це тимчасово. Будете ще й вулиці підмітати. Не турбуйтеся за нас, будь ласка. Який ти підприємець? Ну, напевно, трошки краще, ніж ти. Так. Ти в прямому ефірі швидко на російську в Києві перейшов. Так, тому що там були російськомовні в мене ці клієнти, тому так і перейшов. Яку ти ведеш підприємницьку діяльність? Зайди у єдиний реєстр і там дізнаєшся. І не тикай мені, Альона. Май повагу. У тебе не українська, от учитесь правильно говорити. У мене суржик чернівецький, тому я правильно говорю. І щоб вчити мене, потрібно мати освіту на то. Як заблокувала хакерів? Не тикай до пана, правильно. Навчиться до мене гарно спілкуватися, виховано. Максиму скоро 18, підеш воювати. Так, обов'язково. Так, можливо, вони вас і спонсорують. Чому дивуєтеся з мови? Адже в кожному куточку свої особливості. Так. Воно, лежачи, не знає, що говорить. Те, що ви хочете, те я вам і говорю. Хамло. Чому виїхали? Куди ми виїхали? В Польщу? Та вже повернувся. Циган циганом. Так, ще даю вам 5 хвилин на гарні запитання і завершую, напевно, ефір. Хто плюс, хто мінус? Про що ведете мову? Так, на загальних цих. Привіт, де таких класних хейтерів назбирав? Можу тобі дати адресу. Всі прийдуть до тебе. Не адресу, а посилання. Володимире, чому розлучилися і мали дрібне хуліганство? Тому що я такий пацан хуліганський, я ж не якийсь там паїнька. Десь щось там дав комусь по пиці, десь нормальний пацанячий пацан. Ну що? Це тут я нічого такого зазорного не бачу. Якщо людина там десь бідлує, можна і десь поставити на місце, отримати дрібне хуліганство, заплатити штраф і піти далі, але лишитися мужиком. Як ви рахуєте, це правильно чи ні? Як вас по батькові Володимирович, Сергій Володимирович? Скільки має ваш будинок квадратів? 280. Хуліганство та й хуліганство. Треба знати і відстояти себе. Та й все. Якщо людина не права, і вона зразу біжить там щось це, то ну хай буде не права, але я буду правий в тій ситуації. Ви вже не працюєте, так не працюю, слава Богу, вже півроку. Коли у вас день народження? 03.06. Ви поганий співрозмовник, дякую. Прибиральниця потрібна. Потрібне і зараз клінінг буде нам в будинок після ремонту поприбирати все. Якщо ви маєте на це змогу і час, і якісно можете це зробити, то можемо домовитися. Коли плануєте переїзд у будинок? Тільки завершиться ремонт і підключимо світло і будемо переїжджати.
Скільки вам років? 38. А де Оксана? Робить уроки з Ілонкою. Приз буде такий, як ДН? Гучно так. Тільки так, не інакше. Навіть ті самі організатори будуть робити. Макс буде з вами жити? Та як же, що день має жити? Тільки з нами. Коли врахів, не знаю. Ще поки не визначився. Діти з викладу нової школи? Так, звичайно. Мама з вами? Мама поки що у себе. Розіграш був сьогодні? Ні, я завтра маю розіграти ту мультиварку, що вчора обіцяв вам. І відправлю. Не сумую. Та ні, я не сумую. Ви звідки? З Чернівців. Хай вам щастить, не звертайте увагу. Дякую. Ну що, завершуємо ефір. Сьогодні дуже був класний актив. Але мені ще треба йти на кухню поїсти солоденького щось, тортика. Чому пише, що коментар порушує правила? Тому що ви матюкаєтеся, будьте вихованішим трошки. Бугай сільський. Так. Все, вже пішли. Гадості. А я йду їсти тортик. У мене є Спартак. І якийсь там мультимедійний там. Там щось таке цікаве. Забик він називається. Доброї ночі. Смачного тортика. Дякую. Де ти виріс? У горах виріс, на полонині, в Закарпатській області. Боже, він такий товстий вже. Ні, я не товстий, я худенький. Все, мені вже це набридло, тому до зустрічі, не знаю коли. Коли буду мати настрій, тоді зайду в ефір, можливо, поспілкуємось. Чекайте.